початком сесії Смілянської міської ради депутати підняли питання деяких нюансів благоустрою Сміли. Те, що процеси з поліпшення в місті відбуваються, це добре. Але незадоволені смілянські обранці, що вони не бачать проєктів заздалегідь. Можливо, ми не дуже на початку і приділили цьому увагу, але колір, орнамент і, сам зміст плітки, він має достатній вплив. Сьогодні вже ніхто не кладе просту, дешеву, сіру плітку, яка просто ізнашивається, має потім дуже жалюгідний вид. Ми це можемо бачити, та плітка, яка вже раніше в Смілі вкладалася сіра, як вона зараз викладає. І я зараз бачу, що і Парлова, і в центрі міста є намагання також вложити саме таку плітку. Тобто ніхто не звертає увагу. Але я вважаю, що це таке питання, яке дуже важливо, тому що ми не кожного дня такі роботи виконуємо. Крім того, ми це робимо саме для смілян, щоб їм було зручно і радісно, так сказати, переміщатися тротуарами міста. Тому я хочу, щоб ви там якось вплинули на ці процеси, щоб якось вони погоджувались, щоб була якась візуалізація, щоб ми знали, що ті кошти, які вкладаємо, їх дуже небагато, що вони вкладаються дійсно в гарний проєкт. Не може місто бути просто в сірій плитці. Ми ж для людей робимо, для мешканців. Чекаю від вас, шановні депутати, пропозиції. Зелена, жовта, синя, червона. В мене особиста пропозиція така. В нас є архітектура. Це люди, які фахові, які знаються на цьому, які знають якісь тенденції, які можуть це запропонувати. Ми їм сплачуємо кошти, цілий відділ. Тобто вони завжди бачать, як повинно відбуватися містобудування, як краще зробити, щоб це було привабливо. Депутат Віктор Овчаренко попросив прокоментувати роботи, що розпочались на алеї на Богдана Хмельницького. Розпочались роботи по Богдана Хмельницького. Там багато звернень по видаленню дерев. Я знаю, що ви завтра маєте дати коментар, але хотілося, щоб сьогодні хоча б коротко по цій ситуації, тому що дуже багато людей звертається по цьому поводу. Коротко поясніть, що там буде, щоб зрозуміли. У 2019 або 2020 році відбувався громадське обговорення, громадський бюджет, де сміляни вибрали реконструкцію бульвару по вулиці Богдана Хмельницького. Реконструкція бульвару передбачає вкладення тротуарної плитки по самому бульвару, посередині тротуару, встановлення гравок, встановлення зовнішнього освітлення, посадка нових насаджень, дерев та кущів, укладання плитки по обом сторонам по вулиці Богдана Хмельницького від стадіону «Локомотив» і по правій стороні до церкви, скажімо так, по лівій стороні до залізничної лікарні. Що ще пояснити? Видаляються старі зелені насадження, тобто дерева. Дійсно, у мене вчора було дуже багато дзвінків і сьогодні багато дзвінків, що ми видаляємо прекрасний парк. Хто пам'ятає, ті дерева на вулиці Богдана Хмельницького, вони були неоднотипні, були різні дерева. Здається, 5 років тому назад були відкороновані ті дерева ще при минулій каденції. Третина тих дерев, або 25%, не пережилася, потім силами СКП комунальних була видалена, тому що позасихали ці всі дерева. Укладання тротуарної плитки, монтаж лавок, монтаж освітлення. Я не уявляю, як його все провести. Потім через 2-3 роки, навіть через рік, коли коріння буде підніматися, вся та тротуарна плитка просто вилізе назовні. Тому проєкт передбачає видалення зелених насаджень, посадку нових зелених насаджень, влаштування бульвару, влаштування тротуарної плитки, влаштування лавок, освітлення. Сьогодні буде громаді продемонстровано візуалізація, як воно орієнтовно буде виглядати. По проєкту ми планували посадку сакур, сакурової алеї. Якщо буде і плюс кущів, якщо буде пропозиції якісь інші, можемо розглянути інші пропозиції, тому що тільки розпочалися роботи по демонтажу. Валерій Тригубов зауважив, що розуміє, чому є обурення містян. Бо попередні проекти з реконструкції висадження зелених насаджень не зробили вулиці, на його думку, затіненими. Можливо, потрібно найняти фахівця, що займався б питаннями, зауважив він. Ми завжди плануємо і видаляємо дерева, але немає там жодної алеї, яку ми справді змогли довести до кінця, що ми посадили нову
алею, доглядаємо, що вона росте. Тобто люди кажуть, ви зрізаєте, а нового немає. Навіть якщо ми десь там щось і посадили, то немає хто приглядає саме за цим деревом, його може там поливає, здобрює, щоб воно росло. Тобто, може стоїть приділили цьому увагу, щоб у нас був, наприклад, прикомунальник, якісь фахівці зеленого напряму, які зможуть це курувати, і дійсно, щоб нові дерева, які йдуть, щоб вони були і красиві, і прихожені, і щоб вони доглядалися. За нашу каденцію 2.5 роки у нас відбулося реконструкція вулиці Чорногова, яку ми здійснили, на які посаджені дерева, які всі доглянуті. Та дійсно було там засохло два дерева, їх пересадили ці два дерева. Протягом цього року комунальне підприємство «Комунальник» доглядає. Ми взяли спеціаліста по зеленим насадженням від лікаря, який спеціально займається. У нас біля центрального пляжу посаджені сакури, які також займається цей спеціаліст. Зараз у нас тільки другий проєкт, який ми реалізуємо, це вулиця Богдана Хмельницького. До того ми не видаляли жодну алею, жоден парк, жоден ПЗФ. Я не розумію, претензії розумію людей, да, дійсно коронуються десь дерева за заявками самих же мешканців або самих же ОСББ, там, керівників ОСББ, тому що вони створюють аварійну небезпеку. По тій же вулиці Богдана Хмельницького ми пам'ятаємо 3 місяці назад під час буревію була обломлена тополя, мешканці сиділи без освітлення цілу добу, була звалена опора зовнішнього освітлення, була звалена фонар зовнішнього освітлення, тому що там дерева реально досягають до 30 метрів висоту. Вони вже, я не знаю, скільки їм років. Тому я не готовий підтримати. По вулиці Одеській також убралися чагарники, посадили липи. Та дійсно відсотків 10 не прижилося тих лип. Це є природній процес, якщо вони не приживаються. Два рази в тиждень комунальне підприємство, якщо немає дощів, виїжджає, поливає ті самі липи, ті самі зелені насадження, які вже нами посаджені, які щоб дали рост і удобряються ті зелені насадження. Я сьогодні пишаюсь тим, що у нас сьогодні квіти, які в центральній частині міста, і не тільки в центральній частині міста, які посаджені, розроблені клумби в парку мікрорайону Шевченка, які також сьогодні доглядаються. В мікрорайоні Шевченка посаджені на всіх трикутниках, під усіма липами, скажімо так. Ті ж самі петунії, які періодично поливаються. Все на контролі комунального підприємства і управління житлово-комунального господарства. Цю алею, яку дійсно ми видалимо, так, потрібен буде час для того, щоб виросли ці зелені насадження. Але ще раз повторюся, якщо ми згадаємо бульвар по вулиці Богдана Хмельницького, закатаний, проїжджений, винесене сміття щоденно, яке вивозиться, щоденно винесене сміття посередині бульвара. Хтось по ньому колись ходив, хтось колись по ньому прогулювався. Я ніколи, скільки я туди приїжджав, ніколи не бачив, щоб жодна людина туди прогулювалася або сиділа на траві, відпочивала в зеленій зоні. Лавок не було, нічого не було. Я не рахую, що ми робимо якусь погану річ тільки для благоустрою даного мікрорайону. Я вчора перечитав вночі там коментарі, тільки в центрі. В цьому році, здається, не тільки в центрі. У нас планується і вулиця Захисників України, славнозвісна 12-та школа, і вулиця Громова. Це не центральні вулиці, які плануються у нас в цьому році в капітальному ремонті, в реконструкції. По вулиці Орлова росли липи під лінією електропередачі, які щорічно обрізалися, тому що вони вкуталися в лінію електропередачі. Сьогодні, перед тим, як, знову ж таки, укладати тротуарну плитку на тротуарі, перед тим, як укладати асфальтне полотно, ми видалили ці липи разом з корінням. Будуть посаджені туди низькорослі зелені насадження, так вони не будуть давати тіні, як липи, якби вони росли в повний ріст. На одну і ту саму ситуацію можна дивитися по-різному. Тож серед депутатів були суперечки щодо результатів проведеного благоустрою у Смілі. Я, наприклад, не вважаю, що у нас в місті все добре з озелененням. Що у нас тут все добре, клумбочки там, сям, квітки, все здорово. Я це не бачу. Можливо, ви якось це бачите, але я ні. Немає бур'яну, да, є покоси, є зрушення. Я бачу, за 2 роки місто стало краще. Але це вже пройдений результат. Воно повинно бути ще краще. Тому клумби, озеленення, квітники і дерева – це головне. І саме від цього і залежить, як буде виглядати місто і чи буде зручно в ньому жити.
Ну, я комунальну сферу не беру. Да, тому я хочу сказати, що ну, ці питання було, якщо как бы, і не було таких ну, перекосів. Ну, попилили как бы, дерева на Чорновола. Чорновола вже мертва вулиця. Нічого там зеленого немає. Кожного дня проходжу. Ну, по Чорновола. Як це немає, Валера? Ну, дерева так, немає. Реально, трава зелена, іди подивись. Ці дерева за два роки не виросли. Вони... А вони не ростуть великі, вони сорок. Правильно, тобто, ми посадили якісь маленькі там дерева, які не ростуть, які Валера, не дають знав тіні. Там раніше росли дерева дуже великі, каштани і липи. На них вони отак осідали. Там сміття було, і тротуара не було. Вони робили тільки загрязнення цієї території. А зараз це нормальна вулиця. І трава зелена росте, не подивись. Вулиця зараз у вас буде і на Богдана Хмельницького. Але я вам скажу, от я ну, ходив у 12-ту школу вчитися. Це був зелений островок. Там ніколи не планувалось ну, відпочинок. Тобто лавочки там ніколи в принципі не планував. Це був такий зелений острів. Був бульвар, реально, був бульвар. Я на стадіон Локомотив ходив. Був бульвар. І по ньому люди ходили. Який бульвар? Там ну, посередині. Валера, там бульвар був чи що? Зелена зона була. Валера, бульвар був. Тож міський голова депутатам пообіцяв, що будуть проекти масштабних реконструкцій у місті, їм надаватися на ознайомлення. Депутати матимуть змогу вносити свої пропозиції.